Музей громадянського подвигу мешканців Дніпропетровщини, які в народі називають музеєм АТО, вкотре постраждав від рук вандалів. Стався інцидент проти ночі на 20 лютого. Хулігани понівечили автівку, яку музею подарували добровольці Айдару. Вона 3 роки служила бійцям і лише місяць тому стала частиною вуличної експозиції. Зловмисники вломилися у транспортний засіб, розкурочили панель за кермом, а уламки повикидали з машини. Всередині вандали залишили купу сміття. Працівники музею розповідають, злочин зафіксували камери відеоспостереження, записи вже у поліції. Там пообіцяли розшукати хуліганів і посилити патрулювання примузейних територій. Просто залізли вандали і розкорочили її всередині. Зняли торпеду, зламали. Це нікому не потрібно, її продати, там віддати, це ніякої користі людині не принесе. Тобто це чистий акт вандалізму. Гніт стирчав у отворі бензобаку, тобто вони ще й хотіли її підпалити. Вони думали, що бак повний палива.